Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайф. В сьогоднішньому відео будемо говорити про розрахунок гуманітарної допомоги з 1 липня 2023 року. Як ви вже в курсі, раніше відео я розказував, що з 1 липня 2023 року для біженців з України міняються правила видачі гуманітарної допомоги. Тож, в сьогоднішньому відео я вам покажу, як все це розрахувати. Тож не лініться, будь ласка, ставити свої вподобайки, підтримувати наш канал матеріально, підписуватися, хто цього не зробив. Ми починаємо. Як ви вже в курсі, з 1 липня 2023 року змінюється розмір гуманітарної допомоги. Є сайт Уряду праці, зараз він перед вами. Посилання на нього я обов'язково залишу під цим відео, тож можете зайти і подивитися, як все це рахується. Тут буде вже враховано в цій новій гуманітарній допомозі всі доходи та будь-які заощадження. Так само, як і аналогічна допомога чеським громадянам, гуманітарна допомога буде залежати від прожиткового мінімуму та мінімуму необхідного для існування. Про все це я розказував раніше в попередніх відео. Вразливі особи отримуватимуть трошки більше допомоги, ніж звичайні люди. Тож, друзі, як бачите, ось цей сайт, тут є заява на отримання гуманітарної допомоги, зараз вона нас не цікавить, і є орієнтовна калькуляція. Якщо хто не в курсі, скільки коштів отримуватиме з 1 по 5 місяць, це для тих людей, хто тільки приїздить до Чехії і отримає тимчасовий захист, то, будь ласка, ось всі ці розрахунки. Далі тут вже розписано більш детально про залишки на банківському рахунку, якщо будуть перевищувати регулярний дохід і так далі. Це все можете подивитися, будь ласка, тут. Хто такі вразливі особи, також все розписано детально. Особи з інвалідністю, діти до 18 років, вагітні жінки і так далі. Тобто все це тут розказано, також про житло показано, як бачите, що витрати на житло, що підлягають врахуванню. Є зареєстровані квартири, є які поза реєстром і також різні суми. На одну особу, дві особи, чотири особи і максимум 5 і більше осіб можна отримати 15 тисяч крон. Тобто зареєстрована квартира – це та квартира, яка є в реєстрі цього житла. І тут от більш детально все розписано. Якщо кому цікаво, то можете про це все тут почитати. І ще раз повторюсь. Посилання залишаю під цим відео. Також тут є наглядні приклади, в якому розмірі ви можете отримати допомогу. І є такий приклад, як мати та двоє дітей, доросла особа в реєстрі шукачів роботи, що проживає в гуртожитку, двоє дорослих, одна ОЗП, інша доглядальниця за ОЗП. Це вже готові приклади, але нас цікавить варіант особистий для кожного, і зараз ми будемо рахувати з вами орієнтовну калькуляцію, скільки можна отримати коштів від чеської країни. Як ви вже бачите, я перейшов на іншу сторінку, орієнтовний розрахунок гуманітарної допомоги, термін дії з 1.07.2023 року, і тут вже буде розглядатися повністю детально тип людини, де вказується, хто ви, тобто це, звичайно, будуть робити дорослі люди, батьки робитимуть на дітей і так далі. Ну, візьмемо, наприклад, дорослий від 18 років. Далі ми вказуємо дату надання тимчасового захисту. Ну, дату абсолютно любу, я зараз ставлю, наприклад, 4 липня, розмір доходу особи, яка розглядається. Тобто ваш доход, якщо він у вас є, то ви його ставите. Ну, наприклад, якщо навіть це буде в гривні, візьмемо, наприклад, дохід там 2000 гривень в місяць. Ставлю, бачите, тут не ставляться крони, гривні, долари, євро, просто 2000. Тобто вони розглядають автоматично їх в кронах. Сума залишку на банківському рахунку також вказуєте, ну, наприклад, у вас там є 2000 гривень, цих ж самих цей дохід. Вартість проживання. Тут, як бачите, ви отримуєте повну суму відповідних витрат на житло, якщо проживаєте в квартирі, власник якої зареєстрований у квартирній книзі. Для всіх інших житлових площ
ваш кредит буде зменшено до 80%. Рекомендуємо уточнювати цю інформацію, чи зареєстрована квартира в квартирній книзі у власника квартири. Ну і, наприклад, якщо вам житло надається безкоштовно, перший варіант беремо, тобто дорослий від 18 років, візу поставили, 2000 там, гривень, наприклад, дохід на рахунку 2000 гривень, і ми маємо соціальне житло. Тобто це люди, які приїхали перші 5 місяців і їм не дали житло. Я зараз нікого не додаю, просто беремо і розраховуємо. І тут нам показується, бачите, розрахунок, розмір гуманітарної допомоги 2860 чеських крон, якщо житло надається безкоштовно, із цими доходами. Тут всі ці дані ви можете підставляти свої, абсолютно. Наприклад, беремо, що житло надається безкоштовно і ставимо нулі. Тобто 0 доходу, 0 на рахунку, розраховуємо і тут ми бачимо 4860 чеських крон, отримуємо допомогу. Ну і дивимося тепер варіант, якщо ми тут вказали нулі і житло нам не надають, харчування нам не надають, основні засоби гігієни і не надають, квартира також не зареєстрована, тобто нічого, житло ми самі знімаємо, орендуємо, просто доросла людина з нулями, з доходами, розраховуємо, бачимо 7260 чеських крон. Тобто нам надали кошти за одну особу, яка приїхала до 5 місяців, плюс надали кошти за житло. І ось так ви можете уже повністю кожний сам від себе забивати всі свої дані. Якщо, наприклад, ви людина з інвалідністю, друга, третя, перша група, це уразлива особа, повнолітній інвалід віком від 18 років. Вказуєте, ставите візу, доход, наприклад, це пенсія, по-любому ви отримуєте якусь пенсію з України, ну, наприклад, кажемо, 2000 гривень, і на рахунку зараз нуль. Житло ми отримуємо також безкоштовно, наприклад, ставимо, розраховуємо і бачимо 5290 чеських крон. Якщо житло ми не отримуємо, самі знімаємо з кимось, то буде дохід 7690 чеських крон. Друзі, я всі розрахунки тут показувати не буду, всіх варіацій і так далі. Тут ви вже можете вибирати все це самі. І також, хто з дітьми, то ви, звичайно, ставите спочатку себе, якщо ви дорослий, працюючий і так далі. Далі ставите всі ці доходи, якщо вони у вас є. Ставите спочатку себе, потім, якщо ви хочете додати дитину, наприклад, або ще когось, ну давайте вставимо, вразлива особа, дитина до 18 років, звичайно, тут будуть доходи нулі, тому що вона на вашому забезпеченні, то берете, розраховуєте і бачите, що вже сума міняється. От про двох людей, наприклад, для дорослого з доходом 2000 гривень, кронів, не знаю чого, з нулем сумою залишку на банківському рахунку, і для дитини однієї 18 років такий буде дохід. І ще додаємо, якщо, наприклад, ще одну дитину, в кого там двоє дітей, ставимо зараз візу, ставимо також нулі і розраховуємо, тут показує вже 17 тисяч чеських крон. Тобто, друзі, ось така ось проста математика. Калькулятор цей також залишаю окремо під цим нашим відео. Від вас чекаю відгуки, лайки, зворотню реакцію з цього приводу. Сподіваюся, це відео для вас буде дуже корисним. Всім дякую за увагу. Побачимося в наступних відео. Всім до зустрічі. Пока!